20 серпня відбулася зустріч депутата Прилуцької міської ради з виборцями. Традиційно такі зустрічі проходять щомісяця кожної третьої суботи у міській центральній бібліотеці. На них містяни разом з депутатом обговорюють найбільш важливі для них питання. Найчастіше говорять про комунальну сферу. Це і питання землі, де ми вважаємо, що землю повинні мати в своєму володінні і мати на неї всі права. Ті, хто на ній працює, і ті, хто повинні отримати результат своєї роботи. Загалом таких зустрічей було 69, зазначає Володимир Мазуренко. На останній з них народний обранець виконав і гуманітарну місію. Передав допомогу одиноким людям похилого віку та родинам з маленькими дітками. Таких родин 8. Наше об'єднання «Батьківщина всеукраїнська» на чолі з нашим керівником Юлією Тимошенко, її заступником Валерієм Дубілем, з яким напрямому зв'язку, і очільницею нашої партійної організації в місті Прилуки Солорою Вікторією. Займаємося також волонтерською діяльністю, вона очолює цю групу волонтерську. І сьогодні, як ви бачите, люди знаходяться тут перед нашою зустрічю робочою, які отримають невеликі такі і продуктові набори, і зараз багато молодих людей під час цієї війни втратили роботу, також мають обмежені можливості постачання своєї сім'ї. Тому ми допомагаємо і таким сім'ям молодим, памперси, харчування дитяче. У цей нелегкий час ми звернулись до Володимира Григоровича за допомогою. І знаєте, він не відвернувся від нас, не відмовив, а чисто по-людськи допоміг. І ми дуже вдячні йому за цю допомогу. Ви знаєте, от зараз ця допомога вкрай необхідна мама. А от люди старшого віку, 8 одиноких дідусів та бабусь, мали змогу отримати харчі першої необхідності. І крупи різні, і макаронні вироби, і якийсь смаколик там обов'язково ми добивалися для того, щоб це саме туди положити. Велике спасибі, велике за допомогу, спасіба, що допомагають, що не забувають. Спасибо. За традицією, наступна зустріч з виборцями має відбутися 3 суботи вересня у міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти.